Третє питання про склад постійної комісії Дьокольської районної ради 7-го скликання. Шановні депутати, склад вам постійної комісії розданий. Ми врахували всі побажання депутатів, які хочуть працювати в тих чи інших комісіях. Є, скажімо так, кількісна відмінність, але для роботи комісії у нас в повному обсязі вистачає кількість, що роботали всі 5 комісій. Тому, які бажаючі виступити за нами питання будуть? Пропозиції, зауваження? Немає. Переходимо до голосування. За основу. Хто за? 15 за. 36. Проти утримуватися немає. Прошу голосувати в цілому. Хто за? 15 за. 36. Дякую, рішення прийнято.